Дорогі краяни, пам'ятне віче з нагоди дня народження Героя України, голови Народного руху України, народного депутата України багатьох скликань вважаємо відкритим. Насправді це не лише політик чи публіцист, це провідник української нації, і він нам показав, як ми маємо себе поводити, як ми маємо жити для того, щоб бути успішною нацією. Якби В'ячеслав Максимович сьогодні був живий, я впевнена, 100% впевнена, що наша держава вже була десь на половині шляху до заможності, до процвітання. Він був генератор, тобто він був провідник. Він нічого не боявся, він вів вперед, він жив цим. У нього в очах це світилося, коли б ми ним не говорили. Він так хотів дочекатися, щоб за його життя така Україна постала.